Вітаю про найцікавіше зі спорту далі на ICTV. Донецький «Шахтар» слід за «Динамо» Київ закінчив перший етап зимових зборів. У Туреччині гірники зіграли кілька контрольних матчів. Сьогодні команда Луїша Каштру здолала македонський «Сілекс». Після першого тайму українці горіли 0-1, а в другому розтрощили суперника. 4-1 – перша перемога «Шахтаря» у Туреччині. Іспанська «Барселона» – головний фаворит футбольного Кубка Іспанії. Сьогодні стартують матчі 1/8 фіналу «Копа дель Рей». Фіналіст попереднього Кубка «Реал Сосідад» грає проти «Бетіса». Ще один фіналіст «Атлетик» з Більбао випробує «Алькояну», який вибив «Реал». Чинний чемпіон «Валенсія» грає проти «Севільї». «Барселона» завтра екзаменує «Райо Валікано». «Барса» – фаворит 68% вірогідність перемоги каталонців проти 11 суперників. Нічия в основний час – 21%. Каталонці вважають імовірними чемпіонами турніру. Основні конкуренти «Реал» і «Атлетико» уже вилетіли. Спонсор показу – парі матчей. Грають вони, перемагаєш ти. З цього року, 19 липня, в Україні відзначатимуть День тренера. Відповідний проєкт указу президента затвердив уряд. Про це повідомив міністр молоді та спорту Вадим Гуцайт. Це все на цю мить. Я дякую вам за увагу і побачимось. Він багато років у футболі, тому аналізує гру як експерт. Всі фактори важливі, і він знає, як їх трактувати. Олександр Шовковський. Футбольний експерт «Парі Матч».